Пані Валентина, що проживає у Блиставиці на Київщині, вже третій тиждень із малолітнім сином сидять без опалення. Досі згадує, як повернулася додому з роботи, а там немає газу. 22 вересня, повернувшись додому з роботи, біля газового лічильника я помітила невідомий папірець. Коли підійшла ближче, побачила, що газовий кран, тобто труба, яка подає, тобто газовий кран, який подає пуск газу до будинку, він замотаний якимось пакетом, намотаний там якийсь металевий дріт. І коли відкрила я цей папірець, я побачила, що це акт про відключення газопостачання. Пані Валентина показує, як саме виглядає цей акт про відключення газопостачання. Для мене це було шоком. Вдома мене не було, тобто я була на роботі. Будь-яких повідомлень про те, що мені збираються там відключати газ, не було. Я нічого не підписувала, ніхто мені не присилав ці повідомлення. Причин для того, щоб відключати газопостачання, я теж не бачу. Тому що коли я йшла на роботу, в мене все справно працювало. Заборгованості у мене не було. Сама ж пані Валентина не може потрапити до свого будинку через центральний вхід, адже він у ремонтному стані. Вона користується сусіднім. Скоріше за всього, робітники облгазу, скориставшись ним, потрапили на територію та вимкнули газ. На Київщині подібні випадки трапляються все частіше і вже перетворилися на справжню навалу від газовиків. Так, в Бочі багатодітній сім'ї вимкнули опалення, коли в будинку знаходилися тільки неповнолітні діти. Ось як прокоментувала погляду цей кричущий випадок голова комісії житлово-комунального господарства Бучанського району. Силою вони не можуть зайти відключити. Тобто так, вони мають, здається, право зняти на відео, що їх не допустили у помешкання, але ось просто прийти і відключити людину від газу, тим більше, що були тільки неповнолітні діти у квартирі, це, звичайно, зухвала поведінка газової служби. І хотілося б, щоб вони все-таки більш толерантніше ставилися до родин, тим більше, якщо вони бачили, що це багатодітна родина, це взагалі жахливо. Лише завдяки суспільному резонансу та втручанню бучанської влади ці ситуації таки дали раду. Але що ж робити у таких випадках громадянам? Куди звертатися, якщо точної відповіді ніхто із газових служб не надає? За консультацією звертаємося до фахового правника. Постачальник газу, тобто компанія, яка здійснює постачання споживачам, має право заходити на територію будинку, на земельну ділянку, на якій є розташовані газорозподільні вузли, в квартиру, де розташований лічильник, або в інше майно нерухоме, на якому зосереджені такі об'єкти, тільки у тому випадку, якщо такий дозвіл надасть споживач. В іншому випадку, якщо такого дозволу від споживача немає, то постачальник газу, його службові особи мають право зайти без дозволу, тільки якщо це загрожує, наприклад, системі газопостачання. Це в випадку якихось аварійних ситуацій. Проте, якщо таке вже сталося, потрібно написати акт претензію, додає експерт. Акт претензії, він по законодавству повинен складатися з представником такої організації. Тобто, щоб для його складення потрібно зателефонувати, запросити на таке складання. Як свідчить практика, у 95% випадках службові особи газових компаній не підходять для складання такого акту претензії, тому його можна скласти безпосередньо споживач, щоб було, наприклад, два сусіди. Після складання такого акту потрібно його направити до газорозподільної компанії для того, щоб вони його розглянули. Але цей метод не дуже дієвий. Ми завжди радимо, я раджу всім фізичним особам споживачам, якщо є можливість, звичайно, звернутися до юриста, щоб юрист допоміг написати грамотну претензію і ту потім претензію подати до тієї чи іншої компанії. Крім того, звертаємось за коментарем до газової служби. Відправляємо інформаційний запит до Бородянської дільниці Вишгородського відділення Київоблгазу. Саме там обслуговується пані Валентина, яка вже третій тиждень залишається без опалення. Ще один інформаційний запит спрямовуємо до головного офісу Київоблгазу та чекаємо відповіді. Карина Обухова, Дмитро Маркевич, інформаційна агенція «Погляд».